одяг для захисників в освітньому центрі в Кропивницькому шиють від початку вторгнення Росії. Шиємо багато одягу для хлопців, термобілизни, просто білизни. Нині мають замовлення від бійців на футболки, шиють їх сотню на день. Кравчині працюють безкоштовно. У травні охочих допомагати стало удвічі менше. Для роботи помічницям дають швейні машини та матеріали. Зараз виходить 10, 12, 13 чоловік приходить, жінок, на роботу. Надія Мартовська працює тут щодня по 5 годин. Я актриса нашого театру імені Кропивницького. Так як ми безоплатно працюємо, то у нас, в принципі, довільний робочий час. Коли люди зможуть, коли люди мають бажання і час, то вони і приходять. Крім одягу, тут виготовляють кровоспинні турнікети. Гроші на це отримують від благодійників. Виглядає отак. Тобто ось липучка пришивається отаким чином. Ось таке кріплення, трубочка, яка крутить саму стропу, ну і потім ось він так зажимається, ось так. Одягається на руку, завдяки тому, що липучка пришивається певним чином. Потім крутиться і фіксується в кріплення. Перед пошиттям турнікети тестували у медичній службі військової частини. Брали їх на навчання з військовослужбовцями. Ми на заняттях розуміли, що з ними не так. Обговорювали це з виробником. Виробник змінював деякі позиції. За день виготовляють 250 турнікетів. Ми як переселенці, та нам Кропивницький дуже допомагає, і ми вирішили теж допомогти якось. У турнікети ми кладемо ось такі, як візиточки, щоб було зрозуміло та або приємно нашим захисникам. Дитячі малюнки, які збираються зі шкіл, і ми їх вкладаємо у футболочки, шорти. Зі слів керівниці, щоб вчасно виконувати замовлення від бійців, треба ще 10 помічників. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.